Допомогти нашим військовим через маленьку, але таку важливу справу. Жителі Виноградівської міської територіальної громади мають можливість долучитися до всеукраїнського мегазбору пластикових кришечок, розпочатого за ініціативи громадської організації «Місто майбутнього». Кришечки збирають для придбання безпілотного літального апарату для ЗСУ. Наш комунальний заклад, Виноградівська публічна бібліотека, налічує 17 бібліотек філій. І від початку війни ми завжди долучаємося до таких акцій, різного роду акцій, спрямованих на допомогу нашим військовим, на допомогу нашим внутрішньопереміщеним особам. Як ми побачили, що було оголошено таку всеукраїнську мега-акцію завдяки громадській організації, то ми зразу вирішили доєднатися до такої акції. Корки можна приносити до публічних бібліотек Виноградівської міської територіальної громади у їх робочий час. Користувачі і всі мешканці Виноградівщини можуть приносити кришечки до нас у бібліотеки. На сайті нашої бібліотеки і в соціальних мережах ми розповсюдили цю інформацію. Адреси бібліотек ми вказали, куди можуть приносити. Режим роботи бібліотек. Кришечки підходять з будь-яких пластикових пляшок. Обов'язкова умова – вони повинні бути чистими та без стороннього запаху. Звичайно, кришечки треба приносити чистими, тому що це все здається на переробку, а за виручені кошти будуть закуплятися безпілотні апарати. Закарпатці активно долучаються до благодійної справи. Всі ми працюємо над тим, чим допомогти нашій армії, чим допомогти нашій країні для швидшої перемоги. Тому, коли появилася акція про те, що проводиться збір кришок для воїнів, свої кришки, кришки знайомі, які з використаних бутилок, ми намагалися чим більше їх зібрати для того, щоб хоч нести посильний труд, якщо маленькими кроками, але до перемоги. Акція триватиме, допоки не буде виконане завдання – зібрати 3 мільйони пластикових корків, які потім передадуть на переробку, а кошти використають для закупівлі безпілотного літального апарату. У цей час кожен з нас стоїть на такому порозі вибору, чи допомагати. Кожен захищає свій фронт, хто як може. Хтось донатить грошима, хтось, наприклад, так як ми культура, ми стоїмо на культурному фронті. І стараємося допомагати і знаходити всі ресурси, які тільки можна, щоб допомогти нашим військовим. Такого роду акція дасть змогу громадянам почати свідомо поводитися з відходами, що підлягають вторинній переробці, та допомогти захисникам, які щодня ризикують власним життям у боротьбі з окупантами.